що з нами залишайтеся. Ми продовжуємо в прямому ефірі. Продовжується програма «Громадська приймальня». Другий блок, традиційна порада лікаря. Сьогодні говоримо про вкрай важливу, надважливу хворобу, про ішемічну хворобу серця, яка потребує індивідуального підходу до діагностики стану всієї серцево-судинної системи. Лише після обстеження всіх сегментів у системі судинного в лапках водопроводу, тому що зрозуміло, що судини певно мають таку систему, як водопровід, і треба перевірити серце, артерії, капіляри, вени, серце, можна розпочинати лікування ішемічної хвороби серця. Зараз будемо говорити про цей ланцюг. Ми поговоримо про те, як має правильно працювати серце. І ми поговоримо про те, якими новітніми методиками можна пролікувати ішемічну хворобу серця. Будьте з нами, ми розпочинаємо. Олександр Філатович, керівник медичного центру «Живого слова», академік Української академії наук. Сьогодні у нас у студії 223-09-71. Попереду 30 хвилин спілкування, ішемічна хвороба серця. Та й взагалі, якщо не проти, і інші захворювання серця візьму. Правда? Ну, я маю від глядачів. Ми поговоримо більш детально про цей сегмент. Будь ласка, все про серце, про хворобу серця готові у вас чути. 223-09-71. Вас рада бачити, пане Олександре. Дякую, теж радий. Добрий день. Щось якось про серце давно і не говорили, якщо чесно. І з вами не говорили, більше якось про інші системи, хоча воно все важливе на нашому дуже житті. Важливо. Єдине, що ми часто чуємо, що будь-яке захворювання, навіть людина могла хворіти на інше захворювання, але перепрошувала, йде життя через те, що зупинилося серце. Тому, напевно, що серце якраз воно над усім. Там і душа все-таки знаходиться. Все важливо. Джерело, так? Тому я вас дуже прошу. Я зазначила, так от дійсно треба пройти так при діагностиці, при лікуванні цей такий так званий, вибачте, в лапках водопровід. Починається серце і завершується серце. Але хочу від вас, от серце. Що таке серце? Дивіться, я раз от ті речі, про які всі знають. Ну, перше, анатомія. Серце складається з чотирьох камер: два передсердя, два шлуночка. Це всі знають. Серце має два кола кровобігу: велике коло і мале коло. Велике коло це всі органи системи за виключенням дихальної системи. Мале коло – це лише дихальна система, або іншими словами – легені. Але, крім того, мало хто знає ще такі речі. Перше, серце – це є ніби самодостатнім, розумовим, базовим біокомп'ютером. Іншими словами, от серце робить викид крові, так. І кожен орган отримує лише ту кров, яка йому належить. Іншими словами, наприклад, печінка отримує кров, в якій велика кількість токсичних речовин. Нирочки отримують кров, ті, які дуже велика кількість шлаків. Мозок отримує лише ту кров, за це один викид, в якому дуже багато кисню і поживних речовин. Само серце отримує через вінцеві артерії, а в серці дві вінцеві артерії, ліва вінцева артерія, права вінцева артерія, і дуже багато розгалужень. Отримує лише ту кров, в якій багато кисню і поживних речовин. Тож, іншими словами, один раз серце викидає, і в серці знаходяться так звані трабекули. Це діляночки, в які концентрується певна згусточок крові. І цей згусточок крові саме йде до того органу, який потрібний даному органу, не інакше. Це вчені так, встановили. Чекайте, виходить так, що кожен орган бере з серця стільки крові, скільки йому потрібно. Так, ну, і бере лише ту крові, яку йому належить. Ну, і ту, яку йому належить. Да. Коли це встановили? Перше встановили тоді, коли почали робити трансплантацію серця. Тобто, наприклад, в людини дуже зношене серце, і роблять трансплантацію, ставлять серце від іншого пацієнта, донора, або ставлять серце штучне, наприклад. І в цьому випадку виявляється така річ, що серце перестає формувати кров для кожного органа. Получається, органи дуже швидко засмічуються, тому що їм не належить ця кров, і вони починають просто руйнуватися. Якщо простими словами, вони ці органи сприймають серце як чужорідний орган. Абсолютно вірно. Ну, виходить так. Так. І тому я так розумію, що може бути збій в кожному Абсолютно. З цих органів. Не може бути, а на жаль, так він відбувається. Тому що коли роблять трансплантацію серця, люди зазвичай дуже короткий термін життя далі проживають. Все, на цьому завершується життя. Тому і це неважливо, не це навіть якщо було взято ну, абсолютно по донорських показниках, ледь ну, не відповідає твоєму серцю. 100% взяли. І, так сказати, навіть без гормональних препаратів, навіть без так званих препаратів, які подавляють функцію відторгнення чужородних тканин, або так звані цитостатики, на жаль, теж це використовують для того, щоб подавити функцію імунного захисту організму, щоб організм не виштовхував, не відторгав це серце, як чужорідне, чуже серце. І навіть в цьому випадку все рівно дається збій, і все рівно органи виходять з ладу. І крім того всього, руйнується імунна система. Але зараз ще не інше, про інше хочу сказати. Крім цього, серце викидає лише 20% загального об'єму крові, яке циркулює в організмі. Тобто є об'єм крові. Доросла людина це може бути 5 літрів, 6 літрів, до 7 літрів. Так от, помпа або насос, який ми уявляємо собі серце, може прокачувати лише 20-25% цієї крові. Інших 75% прокачують артерії організму. Артерії, вони міні-серця.
Вони мають судинну систему, всередині мають м'язову систему. І ці м'язи скорочуються, так само, як скорочуються м'язи серця, і проштовхують кров по великому колокровію, по малому колокровію, і, відповідно, вони забезпечують повноцінно всі органосистеми тою кількістю поживних речовин, тою кількістю кисню, яка необхідна для того, щоб організм повноцінно функціонував. Іншим словами, на сьогоднішній день ми всі розуміємо, всі ми знаємо, що орган – це життєво, серце – це життєво важливий орган, який забезпечує циркуляцію крові, забезпечує поживними речовинами, киснем всі органосистеми фізичної плоті, крім того всього, здійснює помпування і, крім того всього, здійснює формування саме тієї крові, яка необхідна для кожного органу органосистеми. Завдяки цьому органосистема підтримує гомеостаз або функціонує дуже гарно. Крім цього, що орган системи забезпечують повноцінний рівень кисню, поживних речовин, температурну середовище і pH крові. Тобто серцево-судинна система за це відповідає. Настя додзвонювач, прошу, ви в ефірі, потім ми продовжуємо. Говоріть. Добрий день. Доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, я цієї зими перехворіла на бронхіт. І мене лікар відправив на діагностику, на всі аналізи. І зробили мені кардіограму, у мене серце ніколи не боліло, не болить, мені 62 роки. І мені поставили такий діагноз, написали такий, значить, режим синусовий правильний, відхилення щось ЄВС вліво, гіпертрофія лівого шлуночка, систематичним перевантаженням. Повна блокада лівої ніжки, пучка, ПСА. Ну, і думки різні. Один каже, що у вас скоро почнеться ішемічна хвороба, другий каже, у вас почнеться, може бути міокард, може те, може все. І що це бігає по лікарям, одне говорять, друге другого говорять, чому мені сказати? Дякую за питання. Давайте розшифруємо. Ну, перше, що сказали. Значить, ну, так, ось тільки термі да. було. Дякую. Самі головні дякую. Проблеми, які ми побачили про шифровці електрорадіограми, це блокада лівої ніжки пучка гіса. Що таке за пучок так? гіса? Да, це погано. Чому? Тому що це атріовентрикулярний пучок, який забезпечує провідну систему серця і забезпечує повноцінне скорочення серцевого м'яза безпосередньо передсердя і шлуночку. Лівий шлуночок, ліве передсердя, значить правий шлуночок, праве передсердя. Вони скорочуються синхронно і одна за одним. Так от, в тому випадку, коли виникає ця блокада лівої ножки пучка гіса, це говорить про те, що людина перехворіла на фоні цього бронхіту уже міокардітом, і вже виникла міокардіопатія. В цьому випадку терміново треба приймати радикальні рішення для того, щоб відновити систему провідну серця і забезпечити повноцінну функцію серцевих м'язів. Це можна зробити декількома засобами. Можна назначити курси терапевтичного лікування, якщо грамотний кардіолог, він це може зробити. А ще ліпше, я ще раз говорю, ще ліпше, тому що я за свої слова відповідаю. Звернувся в медичний центр, де ми спеціальні матриці створюють. І без медикаментозної терапії дуже швидко оновлюється і сама система провідна серця, і забезпечується повноцінна скоротливна функція серцевих м'язів. Так що надумайте, будь ласка, звертайтеся. Так, ішемічна хвороба серця. Ми вже це почули. Дякуємо, до речі, що ви зазначили. Один лікар говорить, що ви там вже передвісники у вас вже з'явилися, судячи з електрокардіограми. Що нагадуйте, будь ласка, що таке є ішемічна хвороба серця? Та, пані Леле, ішемічна хвороба серця – це важке руйнівне захворювання, яке виникає внаслідок невідповідності між потребою і спроможністю. Я вже, судячи з тої анатомії, яку ви розповідали, вже зрозуміла, що потреба м'язів серця поживних речовинах і в кисню, а спроможність або неспроможність тушіше вінцевих артерій. Коли у вінцевих артеріях формуються всередині атеросклеротичні бляшки, або формується процес стенозування, або тонус артерій падає, тоді виникає невідповідність між потребою і, відповідно, так сказати, спроможністю. В цьому випадку виникає ішемічна хвороба серця. Ішемічна хвороба від слова ішемія. Що таке ішемія? Це кисневе голодування. Коли кисню занадто мало поступає до міокарду, виникають больові відчуття. Як проявляється себе ішемічна хвороба серця? Вона може проявляти себе через стенокардію, вона може проявляти себе через аритмію, вона може проявляти через серцево-судинну недостатність. То іншими словами, якщо в людини, наприклад, виникає, скажімо, саме найпоширеніше – стенокардія, слід зауважити таке, що стенокардія буває... Це ж як ускладнення ішемічного хвороба. Ускладнення, але це основний прояв. Ми зараз, якщо не проти, це як прояв і ускладнення. У нас є додзвонювач, мене стенокардія. Ми не забуваємо, ви хочу, щоб ви пояснили і клініку, лікування. Ви звиняйте. Говоріть. Тахікардія, не стенокардія. Що, ми вас не зрозуміли, питання не почули. Яке у вас питання? Тахікардія, серця, інвалідної руки. Хорошо, відповідаю. Дякую за питання. Значить, якщо є тахікардія, це означає, що серце скорочується надзвичайно швидко.
Тахікардія може бути пароксизмальна або постійна. Постійна – це коли постійно високий ритм серця. Високий ритм – це більше 70-80 в одну хвилину за брадікардія – це навпаки, так? Браді – це коли це повільно. Погано, а це погано теж? Коли погано повільно? Одне, погано друге. Тому що брадікардія нижче 60 і 50 вона може зводити до, навіть до зупинку серця. Тахікардія, вона також погана тим, що якщо рівень серцевих скорочень більше, скажімо, 80, то в цьому випадку, звичайно, серце працює з перенавантаженням. Коли виникає тахікардія? Вона виникає в декілька випадків. Коли серце не спроможне проштовхувати кров, воно намагається кров цю прокачати через велике коло, маленьке коло, і по цій причині скорочується частіше. Ще раз нагадаю, є пароксизмальна і постійна. Постійна – це коли постійно високий рівень, так сказати, серцевих скорочень, а пароксизмальна – це коли періодично. Скажімо, людина абсолютно нормальний ритм, і зненацька – бах! І пішов, значить, у прискорений темп ритму. Це називається пароксизмальна. І в першому, другому випадку є небезпека в тому, що може розвинутися серцево-судинна недостатність. Ще раз наголошую, це ішемічна хвороба. На фоні цієї ішемічної хвороби тахікардія. Значить, треба перебирати причину, відновлювати вінцеву прохідність і, відповідно, забезпечити коронарну кров. Я хочу запитання для всіх. Ну, я думаю, що воно всіх буде цікавити. От є ж тахікардія, як ви говорите, не постійна, правильно? Так. І ми про це знаємо. Пароксизмальна. Так, не буду повторювати, бо вже стільки слів. Брадикардія. Так. Брадикардія сповільнена, запам'ятовуємо, трахікардія, коли прискорений темп биття. Дивіться, але бувають випадки, коли просто людина, випивши каву, в неї може з'явитися тахікардія. Так, є таке. Правда? Так. І лише прибравши цей, скажімо так, це як з алергеном. Прибрали алерген, це все краще, ну, трошки покращило здоров'я. Ну, зрозуміло, що нікуди алергія не діла. А тут така сама історія. Прибрали каву, стає трахікардія якось, ну, на певний час взагалі зникає. А це про що свідчить? Так само що страх буває. Може бути взагалі все добре, але страх елементарно секунди, страх. Та, і серце це, просто вилітає. Це різновидність нейрогенної тахікардії. Тобто, іншими словами, у людини є вегетосудинна дистонія, або прояви, так сказати, нейрогенної процесу, коли порушується ритм серця завдяки тому, що синоатріальні водії ритму серця і атріовентрикулярні водії синого серця зриваються, тому що порушується іннервація. А коли порушується? У людини вегетосудинна дистонія. Вона нервована, вона емоційно збуджена. Вона, наприклад, випила цієї саме кави і пішло прискорений процес тахікардії. Каву прибрали, да, але причину не прибрали. По цій причині треба виясняти перву причину і прибрати перву причину. Тоді і каву може пити, і вживати будь-які інші напої, і в той же самий час ритм серця не буде зриватися. Тобто треба виходити з причини, а не з наслідку. Так, є додзвонювач, Стена Кордія нас чекає, мається на увазі поговорити про неї. Говоріть, ви в прямому ефірі. Добрий день. Доброго здоров'я. Це Дмитрій з Києва. Скажіть, будь ласка, от у мене тут два питання. Перший питання. От ви говорите, серце формує. От це кров для печені, це для почек. А як воно в пределах одного сосуду розділяється? Що це туди, а це туди має прийти? І другий питання. От що таке лічебна матриця? Ви употребляєте цей термін? Що це таке? Поясню. Дякую за питання. Перше. Серце робить викид крові. Воно викидає кровоносне русло певний об'єм крові. Ну, це може бути, скажімо, 200, 300, 400 мілілітрів крові за один викид. Всередині в серці, в м'язах серця, є такі ложбиночки або м'язи, які створюють такі, будемо говорити, углублення. І там, значить, є згусточки, які формовані для кожного органу. Це, я ще раз повторюю, це дивовижні речі. Це нещодавно лише відкрили вчені. Ну, десь, можливо, років 8 назад перше про це заговорили вчені Австралії, потім приєдналися Великої Британії, от, потім, значить, Сполучені Штати також підтвердили. Це дивовижні речі, але факт такий, що дійсно серце викидає для кожного органу із своєї трабекули або із такої діляночки, де формується цей згусточок, кожному органу свій згусточок. І це реальність, це не байка. Що стосується лікувальної матриці? Що таке лікувальна матриця? Людина приходить в медичний центр. Я оглядаю. Діагностую, проводжу клінічну діагностику, проводжу інформополеву діагностику. Найбільш важливіше – це інформополева діагностика. Коли встановлюється безпосередньо локалізація процесу хронічного або гострого, значить стадія цього процесу, гостра чи, скажімо, підгостра, чи хронічна,
і безпосередньо наскільки вона задіяна і на яку глибину, так сказати, от, задіяна в інфомобільційному полі фізичній плоті. Далі складається лікувальна матричка. Матричка складається для кожного пацієнта окремо, тому що ми визначаємо і локалізацію цього захворювання, і назву цього захворювання, і взаємодію із іншими органами системи. Що таке лікувальна матриця? Послідовність читання текстів. Тексти читаються з книжки. Така книжка, наприклад, «Самоздоровлення живим слом» або «Життєво важне». У нас 5 книг. В 4-му розділі кожної з цих книг є так звані тексти живого слова. Це інформосоти, це енергосоти, це звукони, це цифрони. На кожну людину воно відповідно своє. І згідно цієї матриці, яка складена, наприклад, в такому вигляді, людина, відкриваючи книжку, послідовно прочитує тексти. Коли вона прочитує текст, автоматично спрацьовує система, так сказати, програмного забезпечення на рівні ДНК, дезоксірибонуклеїнової кислоти. Що це таке? Поясню. Клітина має ядро. В ядрі є хромосома. В хромосомі є безпосередньо ДНК, дезоксірибонуклеїнова кислота, де записані всі програми життєдіяльності людської плоті. В тому випадку, коли виникає хронічне захворювання, ця програма дає збій. Вона руйнується, вона втрачає свій потенціал, клітинка, і відповідно виникає захворювання вже органічне. Для того, щоб його прибрати, недостатньо пігулок. Тому що пігулка – це симптоматика. Це лише праця із наслідками. Нам потрібно виходити на первопричину. Первопричиною є самозахворювання, яке безпосередньо вже заблокувало інформаційну складову фізичної плоті на рівні клітинки. Коли людина читає текст живого слова, безпосередньо гальмується, припиняється, виштовхується, розчиняється цей інформаційний блок, і людина дуже швидко починає одужувати. Хочу наголосити таку річ. Більшість людей, які не зверталися медичний центр живого слова, не розуміє, що це таке відбувається, по цій причині є певна недовіра. От дивіться, шановні глядачі, по-перше, цей блок на правах реклами, ви вже це зрозуміли. Я не для того кажу, щоб ви не телефонували зараз, продовжуйте. Я до того веду, що ви на екранах бачите якраз адресу, інтернет-адресу, адресу центру. Вона періодично з'являється, ви записуєте телефони, бо дійсно, ну, я теж перші ефіри якось, я не розумію, вже потім. А бачите, тут долучаються в нас нові глядачі, які запитують, що таке матриці. Ми то вже звикли, коли вже тут говоримо. Да, людей цікаво, ну, це цікаво. Да, звичайно, людина, яка не працювала, не зуміє. Але достатньо взяти одну матрицю. Відчитати перших 10-12 днів. Тому що матриця читається перші дні. Відбуваються радикальні зміни позитивні. Людина повністю починає організм виштовхувати цю, будемо говорити, інформаційно блоковану систему, яка є самою суттю захворювання. І навіть перших 10-12 днів людина відчуває, що відбуваються дивовижні позитивні речі. Після цього вже ніяких питань не виникає. Людина розуміє, що організм починає одужувати. Це реальні речі. Ти бачиш, що з 99-го року у нас вже проліковано десятки тисяч людей. От, і маємо дуже гарний результат. Ну, для прикладу, дійсно, раз вже це говорили. Є в нас інтернет-сайт filatovich.org. Набираєте, клацаєте медичні напрямки. Цікавить, наприклад, що розповідається про захворювання, лікування захворювань серця. Подивилися, є розповіді конкретних людей. Фізичних людей, які лікувалися в нас. Це ми записали протягом півтора року. Дивіться, ну тут моє улюблене запитання. Да. Ви ж знаєте, бувають випадки, коли, якщо, ну, це дійсно і вже жахливі ситуації з серцем, коли залишається лише потреба і необхідність хірургічного втручання. Ми про це знаємо. А в таких випадках ви вже можете втручатися? Пані Леле, якщо є чи потреба... Чи вже, скажімо, це... Ні, я розумію, дуже гарне питання. Якщо є потреба, гострий процес... Я сам хірург за фахом. Так, то якщо є гострий процес, і є потреба терміново взяти скальпель, переоперувати, будь ласка, треба звертатися в медичну установу. Да, звичайно. Але якщо є той процес, який хронічний, який вже, будемо говорити, гальмує всі органи системи, людина втрачає працездатність, вона працює, взагалі втрачає надію на одужання, тому що вона пройшла вже всі лікувальні заклади, всі медичні установи. Їй сказали, все, ти знаєш, тут не лікується, тому що це хронічне, руйне захворювання, від чого тільки помирають. Ще раз наголошую, сміливо медичний центр. Тому що в нас розроблені такі методики, які дозволяють людину підійняти і прибрати будь-яке хронічне захворювання і відновити і працездатність, і радість, і насолоду від життя. Так, я додзвонювач. Говоріть в ефірі. Алло, здравствуйте. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у мене вігатес дистенія. В больниці кажуть, що це не болезнь, але все-таки я її чувствую. Є ли лічення, крім психіатра, цієї болезні? Дякую за питання. Я думаю, що, ну, психіатр тут взагалі недоречно. Це чому? Тому не що... психіатр, це ваше якось там... Да, психіатрія займається трошки іншими проблемами. Це неврологи. Якщо... Звичайно, так. Да. Якщо маєте судин дістонія, зазвичай класично лікарі пропонують послуги або невропатолога, або кардіолога,
або судинного, будемо говорити, лікаря. В даному випадку про що мова йдеться? Є декілька розновидностей вето-судинної дістонії. Вето-судинна дістонія – це та дістонія або то захворювання, яке вражає або судини головного мозку, або судини серця, або периферію. І в цих випадках, відповідно, або інтенсивні головні болі, або мігрені-подібні болі, або стан запаморочення, або стан, коли серце турбує, болить при будь-якому фізичному навантаженні. Це все є прояв вето-судинної дістонії. Лише треба визначати, яка різновидність. В будь-якому випадку ці питання дуже гарно лікуються в нас. Ми з цього, до речі, починали в 99-му році. То, що я особисто, ну, скажімо так, відверто, коли розпочинав лікування, я ж прийшов з традиційної медицини. Я відпрацював з 84-го року в медицині, ну, професіональний лікар, як є. І хочу сказати так, що ну, вважаю, що на свій, будемо говорити, рівень, я досить таки гарно знаю медичні, будемо говорити, патології і знаю, як їх лікувати традиційно. Але коли я не бачив, будемо говорити, результату при лікуванні хронічних захворювань, тож хронічні захворювання, вони фактично лікуються, це загально визнано. І коли розпочинав в 99-му році, в мене були великі сумніви, чи це дійсно настільки воно, будемо говорити, актуально, наскільки це ефективно буде лікуватися. І ми розпочинали із лікування вето-судинних. І коли я побачив, що нема жодного випадку, ще раз повторю, коли прийшла людина з інтенсивними головними болями, запамороченнями, безсонням, і щоб ми їй не допомогли, такого випадку немає. Всі хвороби вето-судинні лікуються просто на ура. Це питання вирішується дуже гарно, позитивно. Ми переходимо до стенокардії, серцева аритмія ще є, щоб ми з вами не, скажімо так, не опустили ці два моменти. Так. Як може допомогти таким пацієнтам? Пані Лео, значить, хочу задавати таку річ. І так, ішемічна хвороба серця. Основним проявом є стенокардія. Mm-hmm. Але хочу зауважити таку річ. Є чотири різновидності стенокардії. Є класична, так звана ангінозна. Угу. Це коли стискає за грудьми. От людина з маленьким фізичним навантаженням зробила, або психоемоціональний якийсь стрес, і зразу грудьми почали зжиматися, боліти. Для того, щоб зняти цей приступ стенокардії, людина бере, приймає або нітроглицерин під язик, або валідол. І помалесенько, за декілька хвилин, 5-6 або до 10 хвилин, стан поліпшується, стенокардія, так сказати, покидає людину. Але інша є різновидність, так звана астматична. Це коли в людини не є приступ стенокардії, не болить серце, а задуха. Тобто якесь маленьке фізичне навантаження і зразу задихається. Вона думає, ну це якийсь обструктивний бронхіт, а можливо якась легенева недостатність. Ні, це також може бути приступ стенокардії. Це слід пам'ятати. Третя різновидність, так звана гастралгічна, вона виникає тоді, коли або атеросклеротичні бляшки, або стенозування локалізується на задній стінці лівого шлуночку, і в цьому випадку у людини болить шлунок. От він навіть зробив, так, да? Да, навіть так. От він зробив, будемо говорити, дуже швидкий якийсь там рух, ну, пройшовся там, скажімо, 100 метрів дуже швидким рухом, або пробігся за тролейбусом. І в нього зернацька починає боліти шлунок. Він, о, щось там погане з'їв або траванувся. А ні, це приступ стенокардії, гастралгічна форма. Треба пам'ятати. І четвертий різновид – це так звана церебральна. Коли в людини після фізичного навантаження або психоемоціонального стану зернацька починає боліти неймовірно голова і віддає, скажімо, в серце. Серце, голова одночасно. Людина думає, о, та дивись, які головні болі. А насправді це сигналізує ще більш на хвороба серця. Оці чотири розновидності треба пам'ятати. Що потрібно зробити? До кардіолога, зняли кардіограму, чоловік подивився і сказав, є клініка, будемо говорити, вінцевої недостатності чи немає. Причому робиться так, в стані спокою і після велоергометрії або фізичного навантаження. Якщо щось не розуміло, значить, будь ласка, взяли кардіограму, пішли до нас медичний центр, ми ці питання вирішимо на ура. Ще я хочу сказати одну річ. Стенокардія є передвісником, не приведи Господи, можливості коронарної недостатності. А коронарна недостатність – це може бути інфаркт міокарда. При умові, якщо дійсно є серйозні органічні зміни вінцевих артерій, є якісь умови для фізичного або емоційного навантаження. І в цьому випадку можуть бути дуже великі негативні наслідки. За будь-яких умов, коли є стенокардія, слід звертатися в медичну установу, гарно, так сказати, діагностувати і питання вирішувати радикально. Я не дзвоню, а що говорить в прямому ефірі. Алло, добрий день. Доброго здоров'я. Скажіть, скільки я звертаюся до кардіолога, мені каже, що синусова брадикардія. І мені часто дуже болить серце. Воно, якщо вона сказала, що це вам не серце болить, це просто у вас міжребна неврологія. Міжребна неврологія, да, і це є так на серце. Може це воно так давати? Дякую питання. Значить, може бути дійсно два варіанти. Перше, може бути приступи, так сказати, міжнервна алергія, симулювати приступи стенокардії. Але тут треба чітко проводити диференціальну діагностику. Робиться дуже просто. Робиться кардіограма в стані спокою,
і робиться електрокардіограма після велоергометрії. І ми бачимо, чи є зміни безпосередньо вінцевих артерій, чи їх немає. Якщо є зміни вінцевих артерій, все, ми відкидаємо міжреберну і говоримо про те, що це дійсно ішемічна хвороба серця, треба радикально вирішувати це питання. До речі, ми говоримо, я вже декілька разів говорю, радикально. Що таке радикально? Коли в людини є ішемічна хвороба серця, коли закриті вінцеві артерії, коли людині вже пропонують стентування або пропонують шунтування, сміливо, будь ласка, звертається в медичний центр живого слова. Для того, щоб зрозуміти, що це реальні речі, а не байки розповідає. Будь ласка, ще раз повторюю. Наш веб-сайт Filatovichorg, клацаєте медичні напрямки, дивитесь лікування серцево-судинної системи і бачите, як люди, в яких величезні проблеми із атеросклеротичними бляшками, яким вже пропонували оперативне втручання або зробили операцію і безуспішно, як дуже швидко відновлюють свою працездатність і розчиняємо атеросклеротичні бляшки саме в вінцевих артеріях. Ще раз повторюю. Живе слово, спроможне, гармонійно, активно, ефективно розчиняти будь-які бляшки у вінцевих артеріях серця. Так, ще один дзвінок приймаємо, будь ласка, якщо є потреба, готові будемо вас послухати. Так, ну добре, пролікувавшись. Так. Живим словом. Я повертаючись, мені дуже сподобалося, судячи з того, що додзвонюєш, теж про це запитував. Мені дуже сподобалося, як ви описали, що відбувається з серцем, як має працювати, і як ви зазначили, що кожен орган бере ту кров, яка йому потрібна. Так, і саме так. В тій кількості. Якщо людина, якщо йде порушення або якісь певне захворювання серцеве, то все збій повний, і рано чи пізно дійсно воно збій може завдати досить серйозних різних ускладнень. Коли людина пролікувала, по-перше, скільки треба лікуватися, якщо все робити правильно? Пані Олена, дивіться, якщо є, наприклад, ішемічна хвороба серця, приступи стенокардії і немає великих ускладнень, 4 матриці. Одна матриця 12 днів, друга 12 днів, третя 12 днів, робить кардіограму до початку лікування, робить ехокардіограму, якщо зробила коронарафію, подивилися, відпрацювали, зробила контрольку, бачу, все. Організм повністю відновився, кардіограма абсолютно нормальна. Повністю серце відновлюється? Повністю відновлюється. Починає працювати, як мало працювати. Чітко так. Віддавати ту кров. Чітко працювати. Ну, маленький приклад, давайте так, назву маленькі приклади. Людина в нас після оперативного втручання прийшла, по пам'яті не пам'ятаю, ну, можна, ні, згадаю. Значить, Так, 3 хвилини залишається, не згадуйте вже. Прийшла... Місто Харків, так. Чоловік. Так. Значить, 2 інфаркти. Після 2 інфаркта в нього величезна, значить, сформований тромб, безпосередньо в ділянці аневризми лівого шлуночку. Прийшов, йому, значить, говорить про те, що о, в тебе здоровецький, значить, тромб. Він каже, чим це може бути? Ну, ми одразу розповідали, потім розповіли, що тобі треба сідати, жити безпосередньо біля реанімаційного відділення, то, що в будь-який момент, якщо це тромб відірветься і попаде в легеневу артерію, да, 3 хвилиночки на цьому все, якщо не заведуть серце. Що ми робимо? Він говорить, розчиняється? Ні, не розчиняється. Десь якийсь є запас, одна засоби. Оперативне, не оперативне втручання безполізне, так говорить. Що ми робимо? Дали матричку. Через місяць робимо контрольку, дивимося, вона 2 рази зменшується, це тромб. Був 20 на 17, став 10 на 12. Є дослідження, є там об'єктивні докази. Через 2 місяці, кажу, пора вже робити. Він, ну, думаю, боїться. Але зробив, дивиться, абсолютно розчинився тромб. Причому він робить дослідження на нашій клініці, а робить дослідження там, де його обстежили в своєму місці, безпосередньо по місту проживання. Тромб розчинився, повноцінно відновилася серцево-судинна система. Це те, чого взагалі не спроможна робити класична медицина. Останній дзвінок на цей блок. Говоріть у прямому ефірі. Ви в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання, говоріть. Добрий день. Доброго здоров'я. Алло. Говоріть, ставте запитання. Так, ми я знімаємо. Говоріть. Так. Давайте. У мене таке питання до вас буде. Слухаю. Алло. Слухаємо. Я не чую. Так, я не можу так. Це рекламний блок, вибачайте, не зрозуміла. Ви коли в ефірі, будь ласка, ставте свої запитання, не витрачайте ефірний час. Так, в нас залишається менше 3 хвилини, я так розумію. Ну, вже зазначили про матеріали, про книги, я маю на увазі. Але все одно все має бути індивідуально. Хочу, щоб ви на цьому так, значить, дивіться. Все одно індивідуально робиться. Дякую. Значить, є 5 книг. Перша книжка називається «Живе слово, творить життя», друга книжка «Правила творення», третя «Життя важливе», четверта «Самооздоровлення живим словом». І п'ята – це самоздоровлення живим словом, книга друга. Так от, в кожній з цих книг є 4-й розділ. В кожному 4-х розділів є універсальні форми живого слова і оздоровчі форми живого слова, які дозволяють проводити оздоровлення, самооздоровлення, само, так сказати, профілактику і відновлення певних органів систем. Але в тому випадку, коли в людини є великі загрози в захворюваннях, хронічні, ті, які
руйнують здоров'я людське, ті, які приводять до втрати працездатності, ті, які неспроможно будь-якими засобами медикаментозними прибрати, ліквідувати. В цьому випадку сміливо звертається медичний центр «Живе слово», де після діагностики назначаємо лікувальні матриці, дуже швидко прибираємо хвороби, дуже швидко відновлюємо працездатність, активність і, відповідно, радість. І зараз повторно насолода від життя. Рада була вас бачити. Дякую. Побачимось. До зустрічі. Спасибі. Олександр Філатович, керівник медичного центру «Живого слова», академік Української академії наук, був гостем другого блоку. Ми переходимо до третього блоку. Будьте з нами, не перемикайтесь.